Вітаю вас, мої юні друзі! Зараз ми подивимося, яку казочку нам подарувала чарівна книжка. Казочка називається «Царівна і лісник». Жив-був лісник. Він мав сина. Перед смертю покликав його і каже: «Я все життя був лісником і сходив весь ліс, але є в лісі одне місце, в яке ніколи не заходив, бо то погане місце. Вмер старий. Став син лісником, по всьому лісі ходив, а в те погане місце не заходив. Але одного разу вирішив зайти. Було вже пізно, і хлопець вирішив там заночувати. Дійшло десь до 12-ї години ночі, і звіявся страшний вітер, аж дуби гнулися. Подивився парубок, летить поверх лісу змій. Тож він і кричить: «Хто ти? Стань, бо стріляти буду!» Змій злякався і просить: «Пропусти мене, я дам тобі такі речі. Скільки житимеш, користь тобі від них буде». Кинув чарівну сопілку та диво гаманець і каже: «Як в сопілку подуєш, вийде армія, а гаманець повний грошей. Ти будеш брати, а він усе буде повний і ніколи не буде порожній». Відпустив хлопець змія, а потім почув, що в царя є дочка. І та дочка день і ніч грає в карти. Бере він свій гаманець і йде до неї. «Пограю я з нею в карти», – думає. Грали вони цілий день і цілу ніч, а він кладе й кладе гроші. Вона й питає: «Звідки в тебе стільки грошей?» «А мій гаманець такий, що я беру з нього гроші, а він знову повний». Дівчина каже: «Давай будемо обідати». Принесла вона різних вин, напоїла хлопця, і він заснув. А сама взяла в нього гаманець, покликала варту і наказує: «Візьміть його і викиньте на дорогу». Прокинувся він, гаманця немає. Тоді й думає: «Візьму сопілку та й заявлю цареві війну». Виходить цар із своїми військами на поле, а хлопець сів та й дме у сопілку. І виходить його війська, і така армія виходить, що цареві нічого й змагатися. А царева дочка примітила це діло, зайшла ззаду і вихопила у нього сопілку. І вже не його слухає армія, а царівну. Дає вона накази взяти хлопця. Привели його до царя, цар наказав його побити та й вигнати. Ішов він лісом, як дивиться, яблука ростуть. З'їв одне яблуко і відчув, що свербить голова. Помацав, а в нього роги ростуть, великі, як у вола. Пішов він далі і знайшов груші. З'їв грушу, чує, відпали роги. «Ну тепер я провчу царя», – думає хлопець. Та взяв собі 3 яблука і 3 груші і пішов у місто. Заходить до однієї крамнички і дає продавцю 3 яблука. «Що візьмеш за них, – каже продавцеві, – то буде твоє, але не продавай дешево, а так дорого, щоб лиш цар міг купити». Питають люди у продавця за ті яблука, і ніхто не може купити. Іде царева дочка і питає продавця: «Скільки коштують ці яблука?» «1000 карбовиців за штуку». І вона купила ті яблука, перенесла їх додому. Цар, цариця та царівна з'їли по одному. І з'явилися у них роги. Люди сміються з царя. Цар передав по всьому царству: «Як знайдеться той лікар, що вилікав би мене від тих рогів, то дам грошей, скільки схоче». Усі лікарі приходили до царської сім'ї, але ніхто не знав, як тих рогів позбутися. А хлопець перебрався в лікаря і теж прийшов до царя та й говорить: «Буду вас лікувати, як хочете,
але маєте 3 дні не їсти і діставати 3 рази на день по 3 удари буком. Цар погодився, бере хлопець бучину і зразу дає цареві 3 рази нижче спини. І так було 3 дні. А на 4-й день дає йому хлопець грушу. Цар з'їв її, роги відпали. А хлопець каже: «Давайте гроші, бо я вже йду». «Та в мене й жінка з рогами, – каже цар, – вилікуйте й жінку». «Добре, давайте її сюди». Приводять царицю, а хлопець питає: «Згідні ви 3 дні нічого не їсти і діставати по 3 буки 3 рази на день?» «Згідна, – сказала цариця, – але він її пожалів, бо вона невинна була і не бив, а лиш їсти не давав. На 3-й день дав їй грушку. Вона з'їла її, і роги відпали. «Давайте гроші, – каже він до царя, – бо вже йду». А цар і цариця плачуть: «У нас ще й дочка з рогами, вилікуйте її». Покликали дівчину, а він каже: «Погоджуйся 3 дні нічого не їсти і щодня діставати буків». «Погоджуюсь», – сказала царська дочка. Вона була найбільше винна. Їй не по 3 буки давав, а по 5. Вона вже й проситься: «Я не витримаю, уб'єте ви мене насмерть». А він каже: «Як хочеш, щоб не бив, то віддай мені гаманець і сопілку». І зрозуміла вона, що це той самий хлопець. Пішла царівна до батьків та й каже: «Це той самий, у якого ми забрали сопілку. Як він захоче мене взяти, то я піду за нього». І цар погодився віддати дочку за такого лікаря. Повернула вона йому гаманець і сопілку, а він зняв її роги. Зробили весілля і став син лісника царем. На цьому наша казка завершується. До побачення, мої дорогенькі. До нових зустрічей з чарівною книгою.